В Тернополі начислені прохання батьків на базі благодійного фонду «Карітас» створюють інклюзивний майданчик. Тут зможуть проводити своє дозвілля діти з інвалідністю. Будівництво відбувається за підтримки волонтерів та проєкту «Подаруй світло». Майданчик має на меті забезпечувати дозвілля дітей з інвалідністю. От тут інклюзивний майданчик, тобто тут можуть проводити своє дозвілля як здорові дітки, так і діти з інвалідністю. Ось. Тут будуть спеціальні гойдалки, качелі, каруселі, де можуть діти на інвалідних візках розважатися. Також будуть різні інтерактивні такі тренажери, де можуть там рахувати, віднімати. Попередній кошторис будівництва та облаштування майданчика сягає 800 тисяч гривень. Наразі вдалося зібрати тільки 300. Сергій Кічула розповідає, що багато організацій безкоштовно надають матеріали для реалізації даного проєкту. Благодійники кажуть, що в майбутньому таких майданчиків буде більше. Чуємо відгуки батьків, у яких є такі діти, що такий майданчик мав би бути у кожному районі нашого міста. Але ми маємо надію велику, що він стане прикладом гарного проведення часу і корисного для таких діток. І знайдуться спонсори і меценати, які будуть впроваджувати далі ідеологію допомоги потребуючим. І такі інклюзивні майданчики будуть справді на кожному районі нашого міста. Планують закінчення роботи та облаштування майданчику восени.